У смертельній автотрощі загинув відомий закарпатський тренер з футболу Віктор Ряшко. Аварія трапилася поблизу села Іванівці на Мукачівщині 19 липня. За поки не встановлених причин зіткнулися автомобіль Mazda CX-5 та вантажівка МАН. Як наслідок, 56-річний водій легковика та двоє пасажирів 97-го та 2010-го років народження загинули на місці. Ще одну пасажирку 1974-го року народження з політравмами та у шоковому стані госпіталізували до Мукачівської центральної районної лікарні. Наразі загрози її життю нема. Вантажівка від зіткнення перевернулася і здійнялася полум'ям. Внаслідок даної аварії водій автомобіля Mazda, а також двоє пасажирів загинуло. Серед них була і 10-річна дівчинка. Водій вантажівки доставлений в лікарню з численними травмами. За даним фактом, в поліції вже є відкрито кримінальне провадження, призначено необхідні експертизи, які відповідно і встановлять всі обставини та причини даної дорожньо-транспортної пригоди. Загибель тренера і одного із засновників футбольної академії «Мункач» Віктора Ряшка того ж дня підтвердили і в Асоціації футболу Закарпаття, і, власне, у клубі. Саме він був за кермом «Мазди». Спортивна спільнота краю шокована. Хотіли вже стартанути в аматорській лізі і перейти вже з великою командою на професійний рівень. І потім грати в другій лізі України. І то його мрія була. Нас вчора просто, ніхто не вірив, дзвінки були. Я їхав йому на зустріч з 2 години до того, може, трохи більше. І ми посигналили другу, і та улипка, що як він улибнувся в машині, то зараз переді мною. Останнє, що я бачив, і він радувався, і просто нема слів. Стан водія вантажівки лікарі називають стабільним. Дружина Віктора Ряшка у шоковому стані. В аварії загинув її син та спільна з Віктором неповнолітня донька. У чоловіка залишилося ще двоє старших синів – Віктор та Михайло, обоє – футболісти. Віктор Ряшко був непересічною особистістю для футбольного Закарпаття. Розпочав із рідного Мукачева, грав за Чернівецьку Буковину, Кременчуцький Кремінь та Тернопільську Ниву. Уже як тренер тернополян вивів до першої ліги. Очолював ОСК Закарпаття, яке разом із Ряшком стало чемпіоном першої ліги і двічі виходило у вищу лігу України. Працював спортивним директором футбольного клубу «Говерла». У Мукачеві допоміг у створенні футбольного клубу. Хотів розвивати тутешню дитячу футбольну академію. Та не встиг.